Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Годину тому все прикордоння РФ було атаковано українськими винищувачами. А в атаці брали участь понад 37 бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами, оскільки два дні тому ЗСУ знищили радіолокаційні вишки контейнера. Росія зараз сліпа повністю. Цілі, які по них летять, бачать тільки локальні ППО, все решту дири, якими ми нарешті скористалися. Ще 20 були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять. Вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки портів спалило в ангарах. Склади з ракетами також горять. Пишуть про понад 100 ракет, які летіли по Кремлю. Утім, найбільше дісталося Тушино. Сьогодні вночі авіабаза Тушино, що поблизу Москви, зазнала потужних ударів. Тушинський аеродром, аеродром Тушино, аеродром на північному заході Москви поряд за Волоколамськими шосе за 14 кілометрів від центру міста. На летовищі базується спортивна авіація ФДУПа, Національний аероклуб Росії імені Чкалова «Ростом» та військова авіація, авіаційна комендатура, що обслуговує транзитні вертольоти Міністерства оборони РФ. Пишуть про 15 ракет, які обійшли системи ППО і нанесли удар. Місце розташування льотної техніки та особового складу аеродром оточили. У Москві в тому районі оголосили надзвичайну ситуацію. Джерела говорять про те, що дрони з землі координував спецназ, який, окрім удару по авіабазі, розніс ФСБшний загін. В той же час РДК заявили про новий прорив на Білгород. Російська влада та пропаганда не розуміють, як реагувати на ситуацію в Білгороді, який фактично опинився у зоні бойових дій. У решті регіонів Росії не розуміють, що там відбувається, оскільки реальна ситуація приховується. Про це сказав військовий та громадський діяч, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 2014-2015 років, директор агентства реформування сектору безпеки, експерт із національної безпеки Віктор Ягуна. Білгородці намагаються виїхати в інші регіони. Інші регіони не можуть зрозуміти, що там відбувається, чому ви їдете, а все ж спокійно. По телевізору сказали, що все в межах необхідного. Якісь квартири. Кому квартири? Вам квартири навіщо? Навіщо в Москві намагаються білгородцям відмовити? Бо який сенс здавати квартиру на 1-2 місяці? За 1-2 місяці ви прийдете додому, там у вас все буде спокійно. Тобто ніхто навіть уявити не може, що насправді там відбувається, зазначив він. А тим більше, як наголошує Ягун, російська влада та російські пропагандисти мовчать про дії російських добровольців, які досі перебувають у прикордонні РФ. Що є збройні підрозділи, які звільнили, так поговоримо, зачистили від Путіна частину території Росії та утримують її і ведуть досить кровопролитні бої. Кровопролитні насамперед для путінського режиму. Все це вони намагаються справді приховати, хоча є прояви. Є вже слова про власівців, про тих, кого київський режим спрямовує озброєю. Тобто вони якось відкривають ці всі моменти. Просто не всі росіяни розуміють, про що саме йдеться, пояснив Віктор Ягун. На думку гостя ефіру, прорив цієї інформаційної блокади, в якій Кремль тримає росіян, має статися з українського боку. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!